В ефірі телеканалу ЮА «Закарпаття новини». В студії працює Марія Лукей. Вітаю. Дні енергії стартують сьогодні в Ужгороді. Про це повідомила прес-секретарка Ужгородської міської ради Алла Кохан. Протягом тижня триватиме акція «Місто без поліетилену». Вона відбуватиметься у 4 супермаркетах. Основною метою цієї акції є заохотити людей купувати продукти у багаторазову тару, а магазини та ринки поетапно відмовитися від поліетилену. 18 червня в НВК «Проліс» відбудеться майстер-клас із виготовлення міні-саду. 19 червня для голів ОСББ проведуть семінар на тему «Механізми фінансування з тепломодернізації багатоквартирних будинків». 20 червня на площі Театральній працюватимуть інтерактивні інсталяції «Міський будинок майбутнього» та «Сонячна кава». Тут мешканці міста зможуть познайомитися із роботою сонячних концентратора та колектора. Завершаться заходи у п'ятницю еко-велорайдом, який розпочнеться о 19-й годині на площі Фенцика. Матч п'ятого туру чемпіонату з американського футболу «Суперліга 2019» відбувся у неділю в Ужгороді. Його провели на стадіоні «Авангард». Змагалися ужгородські лісоруби та команда «Слов'яни» з Києва. Подробиці в сюжеті. Валерій Шпиник – гравець команди «Лісоруби». Розповідає, сподівається на перемогу. Для нас ця гра дуже важлива. Ми маємо її вигравати і ми її виграємо. Готувалися до цієї гри і морально, і душевно, і фізично теж. Тому я думаю, що сьогоднішня гра буде нормальною. Зараз вирішується доля подальшої команди, саме участі в цьому чемпіонаті. Тобто нам потрібно виграти з різницею 17 очків плюс для того, щоб продовжити участь в подальших баталіях українського чемпіонату. Гравець команди «Слов'яни» Олексій Величенко каже, гра важко дається, тому що у суперника змінився стиль гри нападу. Вони підсилили новими граками свій захист також, тому саме через це для нас було дещо несподіванкою у першій половині, але зараз ми сподіваємося, що ми зможемо змінити хід гри на наш рахунок. Гравці команди «Слов'яни» займаються американським футболом другий рік, каже головний тренер команди Михайло Артем'єв. Хлопці набирають опит, практику. Тобто це дуже гарна гра з таким, я вважаю, найкращим квотербеком українським. Дуже, дуже опитним. Тобто для нас це саме гарна практика, саме гарна. На чемпіонаті України з американського футболу у Суперлізі 2019 перемогу здобула команда гравців «Лісоруби» з рахунком 41-6. Наразі команда ужгородських лісорубів готуватиметься до гри з командою «Вінницькі вовки». Гра відбудеться 23 червня у Вінниці. Такими були новини на цей час. Далі триває ранковий ефір.